У Державній податковій службі України повідомили телеканалу «Конкурент ТВ», що станом на березень 2024 року, за даними поданих декларацій, відомо, що у Волинській області є 14 волинян, чиї доходи перевищують 1 мільйон гривень. 14 мільйонерів станом на зараз. До кінця кампанії декларування, я так думаю, що їх буде більше. У Державній податковій службі наголошують, кампанія декларування доходів триватиме до кінця квітня цього року, а вже у травні буде відома остаточна цифра, скільки ж мільйонерів на Волині нарахували за 2023 рік. Варто зазначити, що за 2022 рік на Волині зареєстрували аж 90 мільйонерів.